Минуло 3 роки, як у рівненських лісах встановили першу веб-камеру. Нині їх уже 30. Ми повністю закрили вже північ, вже і закриваємо південь, вже на півдні настоять. Я думаю, ще 2-3 відеокамери і буде забезпечено повністю відеонагляд цієї області, всіх лісових масивів. На цих моніторах видно усе, що відбувається в лісі. Така система допомагає вчасно помітити загоряння і локалізувати його. Аби продемонструвати її у дії, лісівники влаштували показову пожежу. Наочно він вже бачить площу, що стосується, які сили потрібно залучати для локалізації та ліквідації лісової пожежі. Буквально 30 секунд буде йти пожежний автомобіль. І за ним, за декілька хвилин, йде техніка. Та в боротьбі з крадіями веб-камери безсилі, визнають лісівники. Тож дерева незаконно продовжують рубати. Особливо активізувалися лісокради нині, коли у державі відбуваються суспільні зміни та увага усіх прикута до бойових дій на сході країни. Дуже часто ми фіксуємо факти незаконної вирубки. І дуже шкода, що навіть цього року таких фактів є багато, на сьогоднішній день порядка 30. Крадіжок було б значно більше, якби не електронний облік деревини. Кожне дерево лісівники маркують одразу після того, як зрубали. 100% продукції, які затовляє Костопільський лісгосп, проходить через електронний облік. Це являє собою десь 100 тисяч кубів в рік. Це запобігає розкрадання лісопродукції на ділянках, на всіх етапах від заготівлі до реалізації. Якщо з пожежами і крадіями лісівникам активно боротися таки вдається, то як протистояти природі, а точніше наслідкам її змін, поки що не знають ні практики, ні науковці. Глобальне потепління зумовлює масове висихання дерев. Я можу по Рівненській області сказати, що якщо в нас ми головного користування ріжемо більше 600 тисяч кубов, то в нас вже рубок санітарних, вибіркових, оце відсихання ріжемо майже теж 500 000 кубов. Поновлення лісових насаджень поки що єдиний вихід із цієї ситуації, доступний лісівникам. Щороку вони висаджують на 15-20% дерев більше, аніж рубають. Утім, в цілому це проблему не розв'яже, бо рано чи пізно найбільш уразливий вид дерев назавжди зникне із рівненських лісів. До речі, рівняни не єдині, хто б'є тривогу щодо цієї проблеми. Про масове всихання ясена уже заговорили на Житомирщині, а в Карпатах гине зелений їхній символ – смерека. Вочевидь, самостійно зупинити цей процес лісівники не можуть. Тут потрібна допомога науковців і чиновників. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».